Може, любить щось обломиться. Так, це Римлян 4 розділ, вибачте, 4 розділ з 18-го вірша. Він, це Авраам, проти надії увірував у надії, що стане батьком багатьох народів, за сказаним, таке численне буде насіння твоє. І не знебіг він у вірі, і не вважав свого тіла за вже омертвіле, хоча воно було омертвіле, це ж треба розуміти, 100 років дідові. Бачили когось сторічно? Це омертвіле. Омертвіле. Бувши майже сторічним, ось тут пише. Ні утроби Сараної за омертвілу, їй було 99, здається, чи 90, я не пам'ятаю. А в мене за стіною бабушка, і ось скільки? 95. А, і подумати про секс з такою людиною, а, бачите, це посмішка, так? Ну, що можна ще сказати? Який? Куда? Ну, що? Це просто... Сара не дарма казала сміх, так Ісаком назвали. Ну, Боже, ну, що ти твориш? Вона ж, ну, старенька вже, геть зовсім бабусечка. Куда там говорити про, що, про секс? Господи. І, але він так не думав. Він заплющив очі на це все діло і вірив наглухо Богові. Так, так замружився і вірив Богові просто, не зважаючи на видиме. І не мав, дивись, сумніву в обітницю Божу через недовірство. Оце, сумнів передує вірі. Ми спочатку маємо сумнів. А потім ми переходимо в стадію, коли сумніву вже немає, ми впевнені. Але зміцнився в вірі і віддав славу Богові, і був зовсім певний, що він має силу і виконати те, що обіцяв. Оце був зовсім певний. Чесно кажучи, щоразу, коли я попадаю в таку ситуацію і пересвідчую цю зовсім певність, мене трошки стрімає, я трохи лякаюся цього. А, не через сумнів, а через ту впевненість, яка в мені є. Ну, саме приємне було останній раз, так? А, я вам розповідав про нього. Ну, може, не останній, так? Да? Ні, далеко не останній. Останній раз був сьогодні, я молився за щось. Молився, Руслан, за те, щоб ти в офіс попав. От, і був певний, що Бог тебе вже переводить в офіс, так, на цю IT-роботу. Не знаю, була така певність мені, що почався процес твого переведення, видно, через те, що осінь. І була впевненість, що це вже відбувається. Ну, отака була впевненість. Але перед тим яскраве місце було, коли я з Женєю говорив, тут у дворі я розказував про нього, і він казав, невже Бог це зробить? Якщо ви не чули, так то ситуація була така, що він прийшов в сльозах, дядько молодий, здоровий, і каже, я загину через кілька днів, бо нас посилають таке місце, де нас всіх уб'ють, мене і мій снайперський взвод. І ми з ним говорили кілька годин, і врешті-решт ми помолилися з ним, але йому полегшило зразу, і він казав, невже Бог це зробить. А я йому тоді з такою, ну, а я йому кажу таке, що ти мене зараз от питання задаєш, і дійсно земля кругла. Повір мені, вона кругла. Вона кругла. Тому що чи зробить Бог те, що ми попросили, в мене сумніву ніякого не було. Це от як питати, чи земля кругла. Но спочатку, коли ми самі не певні, та як оце ти кажеш, Лена, чи вона кругла, чи може трикутна, може плоска, чи квадратна. Ми самі не знаємо точно. То у нас є цей сумнів. І нема тої певності. Но відбувається з кожним разом процес, описаний тут, зміцнення в вірі. В 20-му вірші. Зміцнення в вірі. Зменшення сумніву, збільшення впевненості. Ми врешті-решт, як в 21-му вірші, стаємо зовсім певні, земля кругла. І коли хтось каже, невже земля кругла,
на нього дивишся, так, Боже ж ти мій, так кругла земля, кругла. Бог відповідає на молитву, Бог тебе врятує. Через два дня до мене Женя приходить, каже, що ти живий досі? І через три. А він каже, сей, знаєш що, мене і мого командира відправляють на навчання в Польщу, замість того відрядження з фатального, яке він мав вже в руках, бумажку показував мені відрядження. В другий бік відправляють. Я кажу, бачиш, Бог має тисячу способів врятувати тебе. А як хлопці? Він каже, я ще не знаю, знаю. Ну, чи не знаю, все. Ми просили за нього, і він командир взводу снайперського. І був зовсім певний, що він має силу виконати те, що обіцяв, тому і залічено це йому вправедність. Мусить бути оця зовсім впевненість. І, чесно кажучи, ну, в мені такі речі почали з'являтися, коли ми почали займатися молитвою серйозно в Києві. Ще почали з Головченком, коли Головченко тут був, з перших хронік, 7 розділ, оці вірші про Україну почали молитися, і пішли перші серйозні відповіді тоді, коли Кличко зайшов в парламент, і далі, так, і молитовний марафон, і впевненість прийшла через кілька років, а це так, що є речі, як правильно сказати, часом, коли я молюся за щось, я знаю точно, що воно станеться. Таке враження, ну, в мене суб'єктивні мої відчуття, так, моє суб'єктивне враження, що в мене рука накачалася, так, і в мене є хватка в тої руки, що я хапаю так, що воно обов'язково буде, я його не випущу. Береш так, що ти впевнений, що ти його втримаєш, якусь, не знаю, річ, береш важку річ, і береш так, щоб вона точно не впала. Не так якось двома пальцями, де вона випадати буде, а так міцненько, щоб не розбити, двома руками. От, таке враження, що ця хватка у молитві виросла через практику. Це сталося після того, як ми кілька років вели молитовний марафон от з Ларисою і іншими людьми. І я відчув, що я маю хватку в цьому. Тобто певні речі я молюся з владою. І я знаю, що це відбувається вже. От. І оце те, що тут написано, те, що ми читаємо. Був зовсім певний, що він має силу виконати те, тому це і залічено йому вправедність. І не мав сумніву в обітницю Божу через недовірство. Ми подібне читаємо, коли Ісус каже про смоковницю. Учні подивились на всохлу смоковницю, яку він вранці прокляв, ввечері всохла. Вони спитали, як ти це зробив? Він каже, майте віру Божу. Якщо попросите і не будете мати сумніву, то станеться вам все, про що скажете. Все, про що попросите. І нам, ну, неймовірно звучить. Так і хочеться сказати, да ладно, не може бути, ну прямо таки все. Ти не знаєш розмірів моєї дурної фантазії. Бог знає. Але воно не так працює, як ти собі думаєш. Це можна навчитися і пересвідчити, і перевірити, тільки практикуючи. От практикуй, і ти побачиш. Не получиться там просити про самольоти, космічні кораблі, інопланетян там. Лексус у дворі чи чемодан грошей, ти того не будеш робити, бо, тому що воно не так влаштовано зовсім. Ти будеш просити за те, за що ти сумніваєшся, ну тобі це конче треба, і ти це отримаєш, а потім отримаєш другу річ і третю річ, і воно буде зовсім в іншу сторону від того ідіотизму, про який люди часом думають про всемогутність молитви. Не буде там ніякого ідіотизму. Но так воно трапляється від практики. Від практики, і це логічно, так само написано про виганяння демонів, так, екзорцизм. Цей рід не виходить інакше, як тільки від посту і молитви. Піст – це Ісаї 58 розділ, це не їсти їжу, це чинити Божу волю. Це Матвія 6:33, що ми сьогодні читали.
Бог на першому місці у житті, оце піст. Шукати Божого царства і Його правди, оце піст. Якщо цим займатися всерйоз, або Ісаї 58, то це піст, то ти постиш, ти займаєшся Божими речами всерйоз, ти працюєш на Бога, ти в нього на роботі. Ти цар і священик, цариця і священець. Тоді і просити зовсім по-іншому ти підходиш до Бога. Кажеш, Боже, нам, щоб зробити цю роботу, не вистачає грошей, або транспорту, або зв'язку, або ще чогось. Ти... Це наш з Богом проект. Так? Той садок, що я сажу, це Бог мені в руки дав. Я кажу, Боже, треба тачку, ти мусиш дати, він дає. Звісно, він мусить, це він придумав, його проект, це не моя непотрібна річ. Так? Бачите, тут парадокс, який цікавий. Мені здається, що те, що я роблю, воно не знає нашу взагалі. Але ж тут же ж я кажу, що це не моя непотрібна річ. Бо ті речі, якими ми займаємося, вони часто для Божого царства взагалі не потрібні. Чим люди займаються, такий парадокс. Не знаю, чим помітили. От, бути зовсім певним. А коли я зовсім певний, то коли я прошу, я знаю, що я отримую. Це написано, дивіться. Знаємо, що отримуємо в Івана. Одержуємо, так? Да? Одержуємо. Так. Так. 1 Івана 5:15. А як знаємо, що він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержуємо те, чого просимо від нього. Тому в Филип'янах написано молитвою, проханням і з подякою. Виявляйте свої бажання в Филип'ян 4:4, чи там далі 6, так? Завжди радійте, ні про що не турбуйтесь. А ваші бажання, пані Ганя, не потреби, необхідності. Бажання виявляйте Богові, Филип'ян 4:4, перед Богою у молитві, проханням з подякою. Чого? Бо ми знаємо, що він нас чує. Якщо просимо з впевненістю, без сумніву, то знаємо, що чує. Якщо знаємо, що чує, знаємо, що відповідає. Якщо теологія в голові правильна, і ми не думаємо, що Бог нам пожадничає, так чи на нас економить. Головне, щоб почув, так? От. Але ми віримо, що чує, і знаємо, що одержує те, чого просимо від нього. Подивіться ще Івана з 12 по 14 розділ. Там багато разів написано, Ісус каже, ви просто, ну, я перефразовую, так, ви просто попробуйте. Ви раніше нічого не просили в моє ім'я, так? А тепер попробуйте попросіть, щоб повна була ваша радість. І він це повторює 6 разів на двох сторінках. Попробуйте попросіть, ну попробуйте, ну... Це такий прикол. Раніше ви просили там з інших причин, а тепер попросіть через мене, в моє ім'я. Це тому, що Ісус Христос. Скажіть Богу так, от тому, що Ісус Христос, дай мені, будь ласка, це. І отримаєте. І внутрішній наш цей, як він називається, синік, каже, ну да, отримаєш. Дуже, ну ті ще раз. Так. А то нічого, то нормально. Врешті-решт йому голос пропаде. Пропаде, він залишиться десь позаду. І, я, чесно кажучи, щоразу дивуюся з Божих відповідей. От зараз я вам розказав про цю температуру, молився і був невпевнений. Але надію мав, так? Що може Бог ще раз зробить. Так? І Бог зробив. І віра зросла. Тому це все пов'язано тільки з практикою. Як він сказав, цей дух не виходить інакше, як через піст і молитву. Треба це робити, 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 жалітися Богові, задавати питання Богові, жалітися Богу. Боже, в мене не виходить. От я хочу, щоб... Дай мені це пересвідчити. Що я не так роблю? Де я не так думаю? Забери в мене сумніви, зміни моє мислення. Ми всі покалічені цим світом. Боже, зціли мене, будь ласка. Я хочу жити в тому, що написано.
І не здавайтесь, поки не отримуєте, бо терпеливість мусить мати чин досконалий, щоб ви були досконалі і бездоганні, і недостачі ні в чому не мали. Віра пов'язана з обітницею. На тому ми закінчимо. Боже, дякую тобі за це благослужіння. Благослови, будь ласка, решту цього тижня в ім'я Ісуса Христа, Боже. Амінь.